У Тернопільському національному технічному університеті сьогодні малолюдно. Більшість абітурієнтів уже встигли подати документи. У приймальній комісії вишу кажуть, до 31 липня залишається ще тиждень, а заяв на вступ вже прийняли більше, ніж за всю вступну кампанію минулого року. Всього в університеті прийняли на перший курс більше 4000 заяв, з них 1200 подали електронно. Тут арифметика проста. Більше абітурієнтів претендує на вступ, більший конкурс. На комп'ютерні науки там є 30 державних місць, а заяв вже більше 600. Тільки на один напрям комп'ютерні науки. Звичайно, що є напрями, де є менше, скажімо, де на 15, на 10 державних місць є заяв більше сотні. Це вже конкурс один там до 10. Більша частина абітурієнтів знали умови прийому, знали правила прийому, знали чітко, які сертифікати потрібно на цей чи інший напрям підготовки, на який вони хотіли вступати. Тут проблем не було. Перелік документів також був чітко озвучений, доведений. Василь Роздольський міг би претендувати на державне місце у виші. Хлопець за результатами зовнішнього незалежного оцінювання отримав 755 балів. Проте для себе Василь вирішив, навчатись буде за кордоном. А у Тернопільському технічному університеті диплом отримає заочно. На заочну форму, тому що мене є можливість вчитися за кордоном. Я хочу спробувати там, але даю на заочну форму навчання через те, що я хочу мати диплом і тут. Усе випадку. Перш ніж подавати документи, Василь Роздольський поцікавився ринком праці. Тож заяву написав на два напрямки підготовки – комп'ютерна інженерія і електротехніка та електротехнології. Чому я подавав на електротехнології? Тому що зараз, як ви сказали, дуже престижна професія програміста і тому подібне. І я думаю, що через декілька років ця професія може стати не такою вже потрібною, хоча зараз є на них попит. І тому я перестраховуюсь. Вже незадовго абітурієнти точно будуть знати, чи зможуть навчатися за державним замовленням. Усі приймальні комісії зобов'язані 1 серпня оприлюднити списки рекомендованих на державну форму навчання. В абітурієнтів буде 4 дні, аби принести в приймальну комісію оригінали документів. В іншому випадку їх не зарахують на навчання. Вдруге списки вступників вивісять 5 серпня, втретє – 8 серпня. У приймальній комісії застерігають, дуже важливо не прогавити абітурієнту свого шансу на безкоштовне навчання. Якщо вступник, який був рекомендований і не приніс у визначений термін оригіналу документів, йому рекомендація відкликана. Він може брати участь в конкурсі вже, але тільки на місця, які фінансуються за кошти фізичних або юридичних осіб. Є повних 4 дні, от в нас в університеті буде до 17 години 4 серпня. Дуже-дуже уважно, звичайно. Це треба виконувати, тому що 5-го вже буде інший рейтинговий список, і там вже його не буде просто в цьому рейтинговому списку. Наказ про зарахування на державну форму навчання має бути підписаний 11 серпня. Лише після цього розпочнеться зарахування за контрактом.